Представниця гуманітарного офісу при посольстві Швейцарії в Україні Івон Мюллер 4 жовтня на зустрічі з міським головою Сум Олександром Лисенком підписали лист про наміри, в результаті чого місто отримує одну з передових світових технологій по каналізації. Пані Мюллер відповідальна саме за гуманітарну допомогу водоканалам України, які постраждали в результаті російської агресії. До цього відвідала Тростянець, Охтирку і Чернігів. Чернігівчани отримують таку ж технологію, але по якості води, оскільки в Сумах вода добувається з артезіанських скважин і є однією з найкращих не лише в Україні. Під час зустрічі з Івон Мюллер Олександр Лисенко окреслив питання міського господарства, в яких допомога швейцарського гуманітарного офісу для сумчан була б безцінною, і розповів про ситуацію в місті. The heating and supply infrastructure, the challenges you face in those days. Ситуація сейчас с отоплением, с обеспечением, какие проблемы, с чем сталкиваетесь? Готуємося к системе, готуємося до включення системи опалення. Житловий фонд вже підготовлений, станції підготовлені. Єдине, що залишається загроза виникнення можливих аварійних ситуацій в зв'язку з обстрілами. Сьогодні міська влада намагається ефективно використовувати допомогу гуманітарних організацій країн, які закріплені за Сумщиною, оскільки на війну йдуть значні кошти з міського бюджету. Ми постійно працюємо над різними грантовими проєктами, але коли нам все ж таки вдається опрацювати проєкти гуманітарної допомоги, а гуманітарна допомога – це 100% допомога від відповідних країн, які нам допомагають, які закріплені за нами, які входять з проєктами на території нашої області, коли нам вдається з ними попрацювати і напрацювати проєкти, то ми розуміємо, що це 100% допомога для нашої громади, 100% вирішення проблеми нашої громади. У нас є проблеми з теплопостачанням, з водопостачанням, з ремонтом комунікацій. У нас є проблеми з, так не проблеми, а треба вирішувати питання утеплення лікарень, утеплення шкіл. Тобто система енергоефективності, її підвищення, вона повинна завжди бути в роботі. І коли нам до нас заходять проєкти, ми багато шукаємо самі, але коли до нас звертаються, то ми дійсно надаємо інформацію, опрацьовуємо, зустрічаємося, виїжджаємо відповідні відрядження. Ну, зараз тільки жінки в нас виїжджають відрядження, якщо це закордонні. По країні ми можемо зустрічатися, але сьогодні от ми зустрілися вже в місті, це вже наша друга зустріч з представниками посольства Швейцарії і гуманітарного фонду Швейцарії. Це об'єднання гуманітарних організацій, які сьогодні виходять з відповідними інформаційними вимогами щодо надання інформації по проєктам водоканалу, по ремонту комунікації, ремонту також системи водопостачання, водовідведення. Це може бути і мережа, це може і також і відповідні скважини, їх ремонт і будівництво. І також це ремонт наших очисних споруд. Це важливий проєкт у нас, він дуже енергоємний і багато вимагає коштів на його ремонт. Складно робити це за бюджет, складно робити це зараз в даній ситуації, коли йде в Україні війна, але та допомога, яка сьогодні нам пропонується, ми розуміємо, що це та допомога, яку ми очікуємо. І ми користаємося цим, ми ж не сидимо на місці, ми шукаємо ці проєкти. Ми спілкуємося і ефективно працюємо з наданням відповідної інформації, її обробленням і підготовкою проєктів. Сьогодні ми підписали лист про наміри, це вже наша друга зустріч, і ми вже конкретно працюємо по об'єктах, в яких Швейцарська конфедерація, швейцарські гуманітарні фонди нам будуть допомагати. Це вже конкретика, з якою ми будемо виходити. Я думаю, що ми швидко будемо працювати, протягом 2-3 місяців ми готуємо проєкти і вже починаємо працювати над різними проєктами. Проєкти десь від півроку до року будівництва. Можемо також і напрацьовувати системи теплопостачання. Це можуть бути і котельні на альтернативному паливі, на біомасі. Це вже різні проекти нам пропонують. Будемо обирати і зі спеціалістами обирати найкращі.
Саме над цими проектами зараз працює департамент інфраструктури, а саме залученням проєктів і саме платформою по залученню проєктів у нас є департамент економіки і фінансів і інвестиційної діяльності. Саме вони шукають донорів, вони шукають організації. І сьогодні ми більше шукаємо, більше співпрацюємо з або 100% грантовими організаціями, тобто, щоб ми розуміли, що це 100% допомога, або з гуманітарними фондами, яких не один вже працює на території нашої України, не один працює на території нашої області. У нас багато зараз допомоги йде зі Швейцарії, і нам приємно, що це дуже ефективна допомога. Вони одразу кажуть, на яку суму повинен бути проєкт, в якому напрямку і про терміни. Вони пришвидшують нас для цієї діяльності. Ну а ще раз я наголошую на тому, що ми не сидимо на місці, ми розуміємо, що використовувати тільки кошти бюджету, ми не вирішимо всі проблемні роботи, тому що ми багато коштів виділяємо на оборону, на обороноспроможність, на підтримку Збройних сил, на підтримку наших добровольчих формувань ТРО, на підтримку органів правопорядку, на відповідне підвищення безпеки в нашому місті. Ми не кажемо про це, ми не кажемо про заходи, але я думаю, що люди повинні відчувати, що ми робимо для того, щоб люди спокійно відчували себе в місті. Директора Сумської обласної клінічної лікарні Володимира Гороха нагородили орденом за заслуги. Голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко вручив відзнаку і підкреслив, медики нашого регіону міцно тримають свою ланку фронту. Бажаємо тобі здоров'я, удачі і будемо працювати на благо Сумчина, на благо нашої перемоги. Ви лікуєте зараз і тих ранених, яких вас привозять. В принципі, ви достойні цієї награди. Це нагорода і відзнака не тільки мене особисто, а всього колективу обласної лікарні, да й взагалі медиків Сумщини. Ми є свідками того, що останні півроку, цей надскладний час, коли йде війна, лікувальні заклади, ми не стоїмо на місці. Я дуже вдячний і обласній адміністрації, в особі Петра Олексійовича, вам, Віктор Михайлович, депутатам Верховної Ради. Тому що ми знаємо, наскільки зміцнилась матеріально-технічна база, скільки лікувального діагностичного обладнання ми отримали. Ми відкриваємо нові центри. І ще раз повторю, ми не стоїмо на місці. Тому в даному випадку я можу тільки подякувати. Сьогодні у нас у медиків і свій фронт, і ми відчуваємо, що ми не одинокі, що є реальна підтримка, тому що в даному випадку наш обов'язок сьогодні лікувати і зробити все, щоб на один крок наблизитись до перемоги. Віримо в Збройні Сили, віримо в Україну. Слава Україні! Героям слава! Виставку «Барви свободи. Сумщина» презентували у міській галереї «Промоція Суми». Організатором стало громадське об'єднання «Сумський бабський батальйон ТИЛ» за підтримки керуючої справами виконавчого комітету Юлії Павлик. Вони ще з 2014 року допомагають українським військовим. Вироби майстринь Сумщини та дітей, які за весь час діяльності зібрало громадське об'єднання, і стали об'єктами експозиції. Власне, всі ці малюнки, які ви тут бачите на стінах, вони намальовані дітьми і призначені для того, щоб їх вкладали в сітки, які ми плетемо, і відправляли на передову хлопцям. Коли у нас відбулася розмова з консулом України в місті Любліні, з Артемом Валиком, який під почесним патронатом якого проходить дана виставка, він сказав, що покажіть, хто ви. Покажіть, які ви і що ви робите для перемоги. Це наш погляд на те, що ми робимо для перемоги. Відвідувачі виставки зможуть взяти участь і у перформансі, а саме у плетенні польського прапору, який потім вирушить у Люблін, де виплетуть український прапор, що й передадуть у Суми. Ми бачимо і маскувальну сітку, яка сьогодні і символізує, і не тільки символізує, а вона і слугує сьогодні, і виконує відповідну функціональність, вона захищає наших хлопців. Ми також бачимо тут символічно на цій виставці, ми бачимо два прапори, які сплетені на сітці. Це прапор Польської Народної Республіки і прапор України, які об'єднані єдиним червоним серцем. Виставка триватиме до 9 жовтня. Вхід вільний.
Смугастий десант з Донбасу висадився у Сумах. Пані Тетяна розповідає, 3 місяці чекала на зустрічі з сином. Нарешті повідомив, що має 6 діб відпустки. А приїхав наш воїн ЗСУ з передової не один, а з 5 вухастими малюками і рюкзаком з котячим кормом до них. Радості не було пределу. Звісно ж, була рада медицина. І ну, то, що він привез котят, ну, не знаю. Я думаю, що це хороший, благородний поступок ребенка моєго. Тому що це, мабуть, говорить о чоловічності. Младший син говорить, так вони тепер з нами залишаються? Я говорю, ну да. От тепер ми далі будемо їх доводити до ума, щось куди-то пристраювати, лечити, поїти, кормити і так далі. Одразу віднесли кошенят до ветлікарні, обстежили. В одного малюка знайшли вроджену ваду. На сьогодні його вже й прооперували. І нині він в повному порядку. Син Артем зараз вже повернувся на фронт. А мама почала шукати нові домівки для цих переселенців з Донбасу. Першого смугастика забрали і вже повідомили, що назвали Хаймерсом. Потім пристроїли ще 2. Нині залишилися ці 2 красенів. Один з солідним прізвиськом Рафаель, а інший просто малюк. Хоча пані Тетяна говорить, молодший син Рафаеля вже, напевне, нікому і не віддасть. Якщо не знайдуться добрі люди для малюка, то те вже залишиться тут. Для всієї країни зараз непрості часи. Смотриш на це все, не тільки на моєго сина, який привез котят, тому що таких, я думаю, не один такий, їх дуже багато таких, які всякі поїлки устраивают і кормежки, да, от этим собакам, да, от вони не тільки людям допомагають, а животним, тим, які не можуть. Чоловік ще сам собі щось може допомогти, да, а як от эти, як їх бросити, як це? Ну, це дорого стоїть. Я не знаю, мені кажется, це... А нашій нації що-то говориться, що ми не бандери, да, ми бандерівці, да, але ми миролюбивий народ, і не ми хотіли війни. Пані Тетяна не говорить, мій син особливий. Вона каже, він найкращий, як і сотні тисяч українців, які з першого дня війни за власною волею пішли захищати Україну від російської навали.